В Україні процвітає банальне рейдерство. Зараз колишній губернатор Київської області, регіонал Присяжнюк, який координував тітушок, які ловили людей по області, разом з своїм племінником, мером знову Василькова Сабадашем, нагло, це просто єдиний приклад, намагається через тиск на комісію Міністерства юстиції антирейдерську змінити засновників підприємства Валентіна Василькова, це був округ, від якого балотувався наступний парламент, зокрема, мав зустріч з колективом цього підприємства, яке гордість України номер один у грибній промисловості, не по об'єму, а по технології, яке з нуля збудоване. У людей, які його інвестували, вкладали копійку до копійки, дали людям роботу і пристойну зарплату. Одне там з найбільших наповнювачів бюджету, як платник податків Василькова, нагло Сабадаш з Присяжнюком намагаються віджати. Поки в країні процвітатиме рейдерство, ніколи сюди інвестор не прийде і ніколи економіка з тіні виходити не буде.